ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю! Сьогодні, 21 січня, саме цього дня відкрито Антарктиду і метод вакцинації від віспи. Створено гільйотину та Європейський суд з прав людини. Український патріот Олексій Гірник здійснив у 1978 році біля могили Шевченка акт самоспалення на знак протесту проти русифікації України. Також відзначається сьогодні Міжнародний день обіймів. Вітаю! Попри затяжні новорічно-різдвяні свята, в Україні зберігається складна фронтова ситуація. Про останні події на Донбасі і довкола них за офіційними повідомленнями «Укрінформу» та інших джерел стисло. За минулу добу бандитські формування десятки разів порушували режим перемир'я. Сьогодні противник розпочав масований наступ у районі Маріуполя. Бойовики не припиняють запеклі спроби захопити Донецький аеропорт. У Донецьку снаряд бойовиків розірвався на зупинці громадського транспорту. Є жертви й поранені. В боях за 29-й і 30-й блокпости загинув один український воїн. Семеро поранені. Після обстрілу терористами Луганська загинув один мирний житель. Два поранені. В Україну вторглися іще 800 військових із Росії. В Алчевську помічені зелені чоловічки з російської Бурятії. Бойовики винесли зі складу в Донецьку півмільйона пляшок горілки. Держави-члени ОБСЄ підписали декларацію про припинення вогню на Донбасі. Чисельність апарату Міністерства оборони та Генерального штабу скоротять майже на 200 посад. Кількість воїнів із Житомирщини, які загинули на сході України, зросла. Вчора в області з усіма почестями поховали 38-річного артилериста Олександра Босого із села Макалевичі Радомишльського району. Стало відомо також про героїчну загибель десантника Олександра Атаманчука із селища Мирополя Романівського району. Обласне телебачення складає глибоке співчуття усім рідним, близьким і бойовим побратимам героїв. Вічна їм пам'ять. Триває благодійна акція «Допоможи героєві». Нашої з вами допомоги потребує Андрій Казаченко з 26-ї Бердичівської бригади. Після важкого поранення на фронті йому, на жаль, ампутували ногу. Німецькі лікарі готові виготовити йому сучасний протез, але для цього потрібні 60 тисяч євро. Така сума для Андрія, в якого двоє доньок, а батько – інвалід першої групи, не посильна. Але ми певні, що усією громадою зберемо необхідну суму і допоможемо героєві. Його контактний телефон 067 713 53 53. Вчора в Україні розпочалася четверта хвиля мобілізації. На Житомирщині в її ході може бути мобілізовано до 2 тисяч громадян. З цього приводу голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський провів брифінг. Про те, як мобілізація проходитиме в нашому краї і хто під неї підпадає, дізнавалися наші кореспонденти. Цього разу будуть враховані помилки минулих мобілізацій. Зокрема, військкомат не буде оминати представників місцевої еліти та їх синів. Таке доручення президента України. Президент зазначив такий факт, що під час четвертої хвилі мобілізації, якщо дослівно сказати, захищати батьківщину мають не тільки робітники, а і представники сільської місцевості, але й представники місцевих еліт. Тому, Микола Олександрович, я звертаю вашу увагу, щоб забезпечити виконання цього доручення президенту. Тому що він на цьому акцентував особливу увагу. Окремі категорії отримали броню. Це перш за все громадяни, під опікою яких знаходяться троє і більше дітей віком до 18 років. Друге – це ті, хто оформив опіку над непрацездатними родичами.
Третє, заброньовані за підприємствами військовозобов'язані. Я маю на увазі, це висококваліфіковані працівники або працівники, які мають стратегічне значення для функціонування того чи іншого підприємства. А ще студенти та аспіранти денної форми навчання, непридатні до несення військової служби за станом здоров'я та народні депутати. Від мобілізації звільнено також і громадян тимчасово переміщених із зони АТО. Забезпечення мобілізованих усім необхідним майном, спорядженням та харчуванням покладається на військові формування, які прийматимуть поповнення. Обласний військовий комісар має інформацію про виконання цього пункту, але з обмовкою. Ну, я не можу сказати на 100%, тому що в мене інформація така, що готові, ну, на певний відсоток, який дозволяє забезпечити військовозобов'язаних тим майном, харчуванням, яке необхідне для того, щоб проводити і навчання, і бойове злагодження. Зараз звертаюся також через журналістів. Якщо у вас будуть, будь ласка, якісь факти, що десь хтось незабезпечений, надавайте таку інформацію, якщо у мене її не буде, мені особисто, і ми будемо розбиратися і вживати заходи. Одночасно з четвертою хвилею мобілізації відбуватиметься звільнення з військової служби тих, хто був призваний в особливий період у березні минулого року під час першої хвилі. Наразі в області готуються заходи, пов'язані з прийомом та реабілітацією демобілізованих. Обласне телебачення продовжує проект «Тиждень соборності», присвячений Дню Соборності України. Ми запрошуємо завтра усіх патріотично налаштованих глядачів долучитися до ланцюга єднання, котрий пройде Житомиром на знак нашої солідарності та устремління до миру в державі. Заодно пропонуємо черговий відгук на День Соборності у форматі вільного мікрофону. Я вітаю всіх зі святом Соборності, і я хочу сказати, що Соборність – це не просто всі землі етнічні у складі однієї країни, всі українці, які розкидані по світу, мають свою країну. Це стан душі людини, це розуміння своєї відповідальності за свою країну, за свою історію, за свою мову і культуру. І я не буду видумувати велосипеда, скажу словами Любомира Гузара, який сказав, що коли кожен громадянин країни буде робити свою роботу як найкраще, тоді ми матимемо і країну, яка буде соборною, незалежною і вільною. Давайте будемо робити все для своєї країни як найкраще, тоді в нас буде все гаразд. Зі святом! І ще про кілька резонансних подій та повідомлень. Росія шантажує Україну не лише природним газом, а й погрозами підняти ціну за електроенергію. Янукович та Азаров заарештовані, поки що заочно. Завтра нашу область відвідає міністр аграрної політики і продовольства Павленко. А в Житомирі буде організовано живий ланцюг єднання на честь Дня Соборності України. В Україні хочуть заборонити пункти обміну валюти. І на сам кінець цитата тижня – «Лиш боротись – значить жить» – Іван Франко. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. У студії була Катерина Тарасюк. До завтра!